Вітаю! Відкритий продовжую свою роботу. І зараз, як завжди у цій порі, новини. Для вас працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події п'ятниці дивіться далі. Єлясті помічники. У Дніпрі комунальники обрізають дерева у міських парках. Кажуть, зараз ідеальна пора, коли можна зробити віття більш доглянутими і одночасно покращити видимість для патрулювання вночі. Обрізки від гілок теж мають свою користь. Їх подрібнюють на тирсу та використовують для мульчування. Наприклад, у парку Богдана Хмельницького залишків гілок зібрали стільки, що їх вистачить і для одобрювання клумб і квітників. Буде чисто. Відтепер у Дніпрі компанія «Дніпрокомунтранс» включатиме в договори з ОСББ і послугу на вивезення великогабаритних відходів. Раніше вона була за попереднім замовленням або ж покладалася на плечі виключно самих жителів. У департаменті екології міськради пояснюють, хочуть, аби на прибудинкових територіях об'єднань не утворювалися стихійні смітники. І при укладанні договорів встановлюється розмір сплати за послугу, а також визначаються місця контейнерних майданчиків та місця розміщення негабаритних відходів. Закликаємо, щоб при укладанні договорів ОСББ звертали на це увагу. У разі виникнення потреби з визначення місця збору, з перемовинами чи з договірною процедурою, з вашим надавачем послуг з визнання побутових відходів, ми допоможемо щодо правильного формування такого договору, щодо оперативного вирішення питання, тому просимо звертатися, по-перше, через гарячу лінію або безпосередньо на наш сайт «Простір самоврядування». Квартплату перерахують. Зокрема, переглянуть платіжки за січень у Кам'янському. Таке доручення дав міський голова Андрій Білоусов, директору нового комунального підприємства «Добробут», яке тепер обслуговує житловий фонд міста. Усе через те, що в січні попередня обслуговуюча компанія надавала кам'янчанам комунальні послуги не в повному обсязі. Прибудинкові території не прибирали, не працювали частина ліфтів. Втім, плату за ці послуги нараховували. Наразі проблему вирішили. Все 32 ліфта разворованных, с которых были украдены логические блоки управления лифтами, восстановлены, и они находятся полностью в рабочем состоянии. Сумма перерасчета составит 10% от стоимости начисления за квартплату. Полный состав дворников уже набран, работа идет полным ходом. Люди пусть не волнуются, их оплаты, которые они произвели, никуда не потеряются, все деньги зайдут на их счета. У Кам'янському родинам загиблих атовців передали благодійну допомогу. Її зібрала українська діаспора Сан-Франциско, а вручила громадська організація ТАПС Україна, яка об'єднує сім'ї загиблих героїв України. Подробиці далі в сюжеті. Пані Наталія з Кам'янського – вдова загиблого у 2014 році на Донеччині Ігоря Удовицького. Нині вона сама піднімає двох дітей. Зізнається, їй нелегко. Тому вдячна за матеріальну підтримку від членів української діаспори Сан-Франциско. Загалом допомогу отримали 13 сімей загиблих в АТО бійців Кам'янського. На кожну дитину передали по 1400 гривень. Дякую огромне всім, хто приймав в цьому участь. Дякую дуже. Будь-яка матеріальна підтримка допомагає. Потому как я работаю на производстве, зарплата у меня не из больших далеко, плюс еще доход – это детская пенсия. И, ну, конечно, наш город тоже помогает. Виділяють нам соціальну допомогу. Гроші та подарунки для дітей загиблих захисників зібрали член організації «Громада» у США. А передали допомогу представники об'єднання сімей загиблих героїв ТАПС Україна. Волонтерка Тетяна Хорольська сама пережила втрату близької людини. Тому розуміє, наскільки важлива підтримка та турбота. В самій організації ми завжди говоримо одну і ту ж фразу – світ до свого по своїй. Ніхто ніколи нікому не повірить, або повірить краще тому людину, який пройшов, преодолів і справився з цим. Но я все время занималась волонтерской деятельностью и продолжаю заниматься, несмотря на то, что работаю, уже на протяжении 7 лет. У Кам'янській міськраді кажуть, співпрацюють з волонтерським рухом Дніпра вже не один рік. І разом вирішують соціальні та фінансові проблеми родин загиблих атовців. Бо розуміють, як важливо сім'ям бійців пережити горе і знайти сили рухатися далі. Все, що стосується сім'ї погибших, ця категорія, вона якби у нас на першому місці. Все, что касается программы «Родина героев»,
все выполняется в полном объеме для деток. Единственная сейчас проблема – это образование, учеба, поступление детей в высшие учебные учреждения. Потому что там есть много категорий, есть детки-инвалиды, сироты. Да, поэтому мы стараемся сейчас по максимуму наших деток, погибших героев, помочь їм поступлення вищої вузи. Кам'янське – друге місто після Дніпра, куди приїхали волонтери з допомогою від української діаспори. Далі їхній маршрут – Новомосковськ, Кривий Ріг та Павлоград. Загалом підтримку одержать 262 дитини віком до 18 років. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Врятували майже 900 життів. У 2020-му обласний кардіоцентр імплантував жителям Дніпропетровщини 883 кардіостимулятори. Медики кажуть, це найвищий показник в Україні. Вартість одного прибору для регулювання серцевого ритму коливається від 20 до 100 тисяч гривень. Однак завдяки програмі «Здоров'я Дніпропетровщини» люди, які потребують екстреної допомоги, можуть отримати кардіостимулятор безкоштовно. Працює прибор до 15 років. Далі його потрібно змінювати на новий. Под местной анестезией через подключичную вену заводится катетер в полость сердца, вот так это происходит, и под кожу подшивается маленькая такая коробочка, называемая кардиостимулятор. Это вы видите однокамерный, и вот двухкамерный, вот в предсердии, и вот сам кардиостимулятор. Частота сразу становится 60-70. Потому что самое главное – это головной мозг, который очень чувствителен. Человек чувствует себя сразу абсолютно здоровым, так как было вчера, и готов бодрствовать, работать, и на следующий день этот человек выписывается. Понад 18,5 тисяч літрів. Стільки крові здали у 2020-му донори Дніпропетровщини. За даними обласного департаменту охорони здоров'я, це допомогло врятувати майже 23 тисячі життів. Нині запаси є в кожній районній лікарні, але потреба у донорській крові постійна. Першочергово вона необхідна постраждалим у ДТП, бійцям з передової та онкохворим. Медики кажуть, стати донором може будь-хто за відсутності медичних протипоказань. Загалом на Дніпропетровщині понад 50 тисяч донорів. З них більш як 10 тисяч почесних і один герой України. Плюс 287. Стільки інфікованих на ковід виявили за попередню добу на Дніпропетровщині. Такі дані обласного лабораторного центру. Незмінно в антилідерах залишається Дніпро та Кривий Ріг. Там фіксують найбільше хворих. Загалом в Україні минулої доби додалося майже 5 тисяч лабораторно підтверджених випадків коронавірусу. Найбільше хворих у столиці, Івано-Франківській, Львівській, Запорізькій областях. Вже цього місяця Україна має отримати 116 тисяч доз вакцин від ковіду. Про це на брифінгу розповів головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Перш ніж використовувати препарат американської компанії Pfizer, мають зареєструвати. Далі стартує процедура щеплення, кажуть у Міністерстві охорони здоров'я. Там розробили п'ятиступеневу програму і планують загалом вакцинувати понад 20 мільйонів українців. Процедура буде добровільною і безкоштовною. Передусім зроблять щеплення медикам, які працюють з ковід-інфікованими. Мобільні бригади на першому етапі забезпечуватимуть вакцинацію в організованих професійних колективах, як то заклади охорони здоров'я, соціальні установи або військові частини наших військовослужбовців, які сьогодні перебувають в зоні операції об'єднаних сил. Друга частина – або платформа – це пункти щеплення, які створюються при центрах первинної медико-санітарної допомоги. Немає щеплення – не можна до школи. 4 лютого під Верховною Радою відбулася акція проти законопроєкту, що передбачає обов'язкову вакцинацію дітей. На думку мітингарів, це порушує права і свободи людини. Однак медики кажуть, щеплення не лише профілактика, а й соціальна відповідальність. Бо є діти, яких за медичними показаннями не можна вакцинувати. Тому ті діти, чиї батьки відмовляються від щеплення, не зможуть навчатися в школі. Освіту вони здобуватимуть дистанційно або ж удома. 5-6-7 случаев в год, что у детей могут возникнуть абсцессы вместо введения. Это предусмотрено все. Но, кстати, я хочу сказать, что все эти родители, вот мы уже даже потом просматривали, они все прививались дальше. Сейчас у нас в тубдиспансере ребенок просто погибает от миллярного туберкулеза в 21 веке.
непривитый ребенок. А мы будем, и извините, вот этот один случай, да, ну такой случай, ну и случай, но зато мы же будем разговаривать, да вы что, это же так, такая вакцина, она такая тяжелая. На сегодняшний даже календарь наш уже предусмотрел однократную вакцинацию. Це всі новини на цю годину. Бережіть себе та будьте здорові. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим та не перемикайте.